Національна академія внутрішніх справ – це один із провідних закладів вищої освіти України зі специфічними умовами навчання. За сприяння Міністерства внутрішніх справ України, Міністерства освіти і науки України, академія продовжує розвиватися, незмінно підвищуючи рівень виконання амбітних завдань з розвитку навчальної, наукової роботи, службової діяльності та матеріально-технічного забезпечення. Базовим елементом системи комплексної підготовки здобувачів вищої освіти в академії є вища юридична освіта, інтегрована в європейську освітню модель, а також інноваційні методики підготовки майбутніх фахівців. На базі Інституту підготовки керівних кадрів та підвищення кваліфікації академії створено єдиний у системі МВС України мультифункціональний психотренінговий комплекс, умови якого дозволяють здійснювати практично спрямовану освітню діяльність по набуттю вмінь проведення переговорів із обмеженням візуального та аудіоконтакту. Навчально-тренувальний полігон «Зелена кімната» створений для формування практичних вмінь, пов'язаних з відпрацюванням тактики окремих вербальних слідчих розшукових дій з дітьми, які постраждали внаслідок кримінальних правопорушень чи стали свідками злочинів. Дані слідчі дії проводяться за допомогою спеціальних методик, дружніх до дитини. Навчальний полігон – кабінет службової особи з кімнатою пізнання поза візуальним спостереженням. Даний полігон використовується з метою моделювання обстановки, яка складається на місці скоєння окремих видів кримінальних правопорушень, відпрацювання алгоритму проведення слідчих розшукових дій. Навчально-тренувальний полігон – банківська установа. Застосовується для дослідження на конкретних об'єктах механізму утворення слідів трасологічного, дактилоскопічного та інших видів походження. Це створює можливість підготувати та адаптувати майбутніх слідчих і працівників оперативних підрозділів до проходження навчальної практики і стажування в практичних підрозділах. Навчально-тренувальний полігон – нарколабораторія. Використовується для забезпечення оптимальних умов для формування практичних навичок у здобувачів вищої освіти щодо вирішення завдань, пов'язаних з виявленням, фіксацією, вилученням та попереднім дослідженням об'єктів і слідів злочинів, пов'язаних із незаконним обігом наркотичних засобів та психотропних речовин. Навчально-тренувальний полігон – місце ДТП. Застосовується для забезпечення практичних вмінь із вирішення завдань, пов'язаних з відпрацюванням тактики огляду місця події за фактами дорожньо-транспортної події. Це особливо важливо для підготовки курсантів, які навчаються за програмою 2+1. Важливим аспектом підготовки майбутніх правоохоронців є вогнева підготовка, яка проводиться за оновленими методиками та з використанням інтерактивного тиру. Академії з 2018 року здійснюється підготовка сучасних кіберслідчих, які спеціалізуються на застосуванні інноваційних інформаційних технологій в досудовому розслідуванні. Також з 2018 року на базі Національної академії функціонує наукова лабораторія з проблем психологічного забезпечення та психофізіологічних досліджень. Поліграфологічний центр. Для якісної підготовки майбутніх експертів-криміналістів було закуплено єдиний в системі закладів вищої освіти МВС електронний мікроскоп з функцією візуалізації та порівняльного аналізу мікрооб'єктів. На базі Київського центру первинної професійної підготовки Академія поліції Національної академії внутрішніх справ створено навчально-тренувальне відділення до медичної підготовки. Головним завданням відділення є підготовка осіб, які зобов'язані надавати домедичну допомогу постраждалим, але не мають медичної освіти. Працівники відділення пройшли повний курс спеціальної підготовки в Міжнародному центрі парамедицини за стандартами НАТО. На базі навчально-наукового інституту номер 1 на постійній основі проводяться заняття підрозділами Національної поліції, КОРД, ТОР, а також сертифікованим ООН миротворчим центром щодо організації та порядку проведення спеціальних операцій з розшуку, блокування та затримання осіб, в тому числі озброєних, які вчинили кримінальні правопорушення. Одним із важливих аспектів забезпечення освітнього процесу є матеріально-технічна складова. Поряд з багатофункціональним спортивним комплексом, що включає в себе футбольне поле з автополивом, бігові доріжки, а також силові тренажери,
Розпочато будівництво нового футбольного поля, технології будівництва якого надають можливість проводити професійні змагання найвищого рівня. Підвищення загального рівня фізичної підготовки, силових спеціальних якостей та перевірка злагодженості дій в умовах підвищеної складності проводиться на оновленій смузі перешкод. Також триває будівництво багатомультифункціонального напівзакритого тиру довжиною 340 метрів, де спецпризначенці та курсанти зможуть відпрацьовувати практичні навички стрільби у русі та інші прийоми вогневої підготовки. Продовжується будівництво шестиповерхової тактичної вежі, яка призначена для відпрацювання спеціальних навичок альпінізму, штурму висотних об'єктів та споруд. Триває будівництво навчально-спортивного комплексу загальною площею 6 тисяч квадратних метрів та гуртожитків казарменного типу на 650 ліжкомісць, які зводяться згідно до сучасних європейських стандартів будівництва з урахуванням специфіки підготовки поліцейських. Введено в експлуатацію новий зал для харчування курсантів. Було зроблено капітальний ремонт технологічної частини їдальні з повною заміною всього обладнання, мереж електрики, сантехніки, закуплено нові пароконвектомати, печі та плити. Завдяки оновленому автопарку повністю забезпечується комплекс логістичних заходів для функціонування всіх підрозділів академії. Національна академія внутрішніх справ постійно здійснює розширення навчальної бази, аудиторного фонду, оснащення сучасних спортивних комплексів, що сприяє підвищенню якості освітнього процесу.